Стукнув Porsche Cayenne і втік. Днями сумські патрульні отримали повідомлення про можливу ДТП на вулиці Чернігівській. На місці пригоди інспектори зустріли заявника, який і розповів, що залишив свій автомобіль Porsche на парковці, а коли повернувся, то виявив пошкодження, характерні для ДТП. Винуватець аварії втік. Патрульні встановили ймовірну марку та колір автомобіля, причетного до автопригоди, та розпочали його пошуки. Та вже наступного дня неочікувано отримали телефонний дзвінок водія автомобіля Porsche. Чоловік повідомив, що майже на тому ж місці вчинення ДТП, він виявив ймовірного водія-втікача. Прибувши на місце події та при ретельному огляді транспортного засобу, були виявлені характерні механічні пошкодження, які свідчили про участь даного транспортного засобу у дорожньо-транспортній пригоді. Таким чином, спільними зусиллями і було розшукано водія, відносно якого було складено два адміністративних протоколи.